Всім привіт! З вами Крафтяринко. Сьогодні я хочу показати вам, яким чином ви можете під'єднати різні пристрої до вашого розумного будинку, та яким чином зробити деякі з них трошки розумнішими. Умовно я розділив ці пристрої на декілька категорій. Перша категорія – це пральні машини, пилососи, камери, тобто пристрої, в яких підключення до мережі інтернет закладено виробником. Такі пристрої підключити найлегше, і часто вони працюють з будь-якою системою керування, будь-то Home Assistant чи Google Home, але в цьому їх основний мінус. Не всі з таких пристроїв здатні працювати локально і працюють через хмару виробника. Отже, при відсутності інтернет-з'єднання або при несправності на хмарі розумний пристрій обертається на гарбуза. Також мінусом може бути довга реакція на подію. Наприклад, при натисканні вимикача світло спрацьовує через декілька секунд. При виборі інтеграції звертайте увагу на примітку Cloud Polling. Це означає, що інтеграція використовує хмару виробника для отримання інформації про пристрій. Для пральної машини складно зробити якісь правила автоматизації, так як все одно необхідно завантажувати миючий засіб та білизну. А ось пилосос можна налаштувати так, щоб він запускався за графіком та коли всі мешканці покинули оселю. Друга категорія – це пристрої, в яких закладена можливість підключення до інтернету, але вони можуть працювати незалежно від хмари. Або ж цю залежність можна ампутувати. Наприклад, IP-камери. Нові IP-камери з протоколом Alvif можуть передавати не тільки зображення до розумного будинку, але й різноманітні сенсори, такі як датчик руху, датчик освітлення, цифрові входи, чи елементи керування, такі як поворот камери чи перемикач освітлення. Unweave протокол має багато профілів, і треба вибирати камеру, яка підтримує профіль, що дозволяє передачу додаткових даних, крім відео. Я використовував камеру Hikvision та Dahua. Тож, якщо камера це підтримує, ви можете вмикати освітлення чи отримувати сповіщенням телефон, коли камера засікає рух. Також до цієї категорії я відношу Wi-Fi-вимикачі, які можна перешити в ESP Home. Як альтернатива Wi-Fi є Zigbee-пристрої. Для керування ними необхідно встановити Zigbee Wi-Fi міст або ж USB Zigbee Dongle для вашого домашнього сервера. Zigbee пристрої мають кращу мережеву структуру, не перенавантажують ваш роутер і вони є пристроями з дуже низьким енергоспоживанням. Ви можете знайти як вимикачі, так і реле, які можна встановити в щиток, клемну коробку чи під розетник. Конкретно у цього Zigbee Mini є вхід, який дозволяє підключити ваш старий вимикач. Для демонстрації я зібрав просту схему. Два проводи для мережі, два проводи на вимикач та два проводи на освітлення. Хоч в описі написано, що він не має працювати з вимикачами типу кнопка, але ви можете побачити, що він може працювати як з прохідним вимикачем, так і звичайним. І навіть при короткому натисканні, як у кнопки. Також ви можете зробити автоматизацію, яка буде вимикати реле тільки тоді, коли вимикається світло вашим Wi-Fi чи Zigbee вимикачем. Для автоматизації можна одразу додати інфрачервоний датчик руху, який може працювати на одній батарейці декілька років. Третя категорія – це прилади, в яких закладена можливість зовнішнього керування, але не реалізований мережевий зв'язок. Ці пристрої вже потребують фізичного втручання. Наприклад, у деяких котлів опалення є спеціальний вхід для термостата, до якого можна підключити кероване реле. Не обов'язково робити пристрій самостійно, можна використати готове реле, але будьте уважні при виборі, так як в більшості випадків для таких пристроїв необхідне реле з сухим контактом, і звичайна Wi-Fi розетка сюди не підійде. Тут я використав ESP8266, блок живлення від мережі, твердотільне реле з оптроном та декілька датчиків 18B20 для контролю температури в трубах. Деякі виробники закладають можливість керування через хмару, але цей протокол можна використати локально. Наприклад, деякі кондиціонери Midea можуть бути і інші OEM-виробники,
Їх можна розпізнати по двом великим цифрам під пластиком. Мають UART-порт, до якого можна підключити ESP-Home девайс і керувати кондиціонером без жодної хмари. В даному випадку до ESP8266 достатньо додати тільки конвертер рівня з 5 В до 3,3. Посилання на репозиторій для клімат-компонента буде в описі під відео. Для керування кондиціонером я використовую самописний клімат-компонент для ESP Home. Він дозволяє підключити зовнішній датчик температури для автоматизації. Але можна використовувати і офіційний компонент для кондиціонерів Medea. Для автоматизації кліматичних пристроїв я використовую Zigbee датчик температури та вологості. Він працює декілька років на одній батарейці і не потребує прокладки будь-якої проводки. Та його можна у будь-який момент переставити, якщо, наприклад, протяг чи батарея опалення впливає на покази температури. Таким чином, електрокотел та кондиціонер отримують інформацію про температуру з іншої кімнати і можуть автоматично вмикатись, коли це необхідно. Також витяжка у ванній кімнаті пов'язана з датчиком вологості і вмикається, коли різниця вологості в різних кімнатах більша за 15%. Четверта категорія – це саморобні прилади. Не думаю, що у вас може викликати проблеми підключення приладу, який ви розробили самостійно. Як зробити автоматичну котячу годівницю, я показував у своєму першому відео. П'ята категорія – найскладніша для підключення до розумного будинку. Це прилади, в яких не закладена можливість зовнішнього керування і немає входів чи Wi-Fi. Наприклад, старі телевізори чи кавові апарати, в яких керування можливо тільки з клавіатури чи пульта дистанційного керування. Звісно, для керування можна малювати пульт за допомогою інфрачервоного передавача, але без зворотнього зв'язку цей метод не дуже надійний. Або є ще складніший варіант. Це кавоварка, де необхідно підпаятись до клавіатури і зробити емуляцію натискання клавіш. Іноді немає необхідності керувати пристроєм, але потрібно знати якісь його дані. Наприклад, в цьому автоматичному туалеті для котів прибирання відбувається автоматично. Але виробник не зробив нормальний індикатор кількості циклів, на які залишився освіжувач наповнювача лотка. Крім того, туалет перестає працювати, якщо раптово закінчився цей освіжувач. Іноді виробники додають ускладнення, щоб їх пристрої було складніше ремонтувати чи взламувати. Та ладно, тут ще глибше. Тут, наприклад, додали настільки глибокий отвір, що не у кожного знайдеться необхідний інструмент. Але на кожен хитрий гвинт знайдеться ще хитріша викрутка. В катріжах цього котячого туалета знаходиться RFID-мітка, що містить залишок циклів прибирання. Для того, щоб додати цю інформацію в розумний будинок, я додав проміжний девайс, який одночасно спілкується з контролером туалета та з катріджем. Таким чином я можу знати актуальну кількість циклів прибирання та емулювати наявність повного катріджа, якщо той несподівано закінчився. Посилання на компонент ESP Home буде в описі під відео. Це далеко не все, що можна розповісти про автоматизацію та створення інтернету речей. Тому підписуйтесь, ставте лайк, якщо хочете допомогти каналу фінансово, то посилання на BuyMeACoffee знаходиться в описі.